Розпочалась 83 доба героїчного протистояння українського народу у російському воєнному вторгненню. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні. Основні зусилля ворог зосередив на Донецькому напрямку. Авіація противника здійснювала ураження об'єктів цивільної та військової інфраструктури у східній операційній зоні та промислових об'єктів у глибині території України. На Волинському. Та Поліському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. Продовжує зберігатися загроза завдання з території Республіки Білорусь ракетно-авіаційних ударів по інфраструктурних об'єктах України. На Сіверському напрямку противник продовжує здійснювати посилену охорону ділянки українсько-російського кордону. В районі населеного пункту Білокопитове Сумської області ворог здійснив мінометний обстріл підрозділів Державної прикордонної служби України. На Слобожанському напрямку противник зосереджує основні зусилля на стримуванні наступу підрозділів сил оборони. На харківському напрямку основні зусилля ворог зосереджує на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ. На слов'янському напрямку здійснює доукомплектування та поповнення втрат, намагається відновити наступ. На Донецькому напрямку ворог продовжує обстріли з мінометів ствольної артилерії. Реактивних систем залпу вогню та застосовує авіацію. На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії в районі населеного пункту Дробишеве посилює угруповання військ. На Сєверодонецькому напрямку в районі населеного пункту Сиротине в ході бойових дій ворог зазнав втрат та відійшов. На Бахмутському напрямку: противник вів бойові дії в напрямку населеного пункту Вискрива. Успіху не мав. На Авдіївському напрямку окупанти вели бойові дії у напрямку населеного пункту Кам'янка. Успіху також не мали. На Курахівському напрямку противник вів наступ у напрямку населеного пункту Вугледар. Успіху не мав. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних бойових дій не проводив. Здійснював вогневе ураження цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Кам'янське. Оріхів, Новосілка та Гуляйполе. На Південно-Бузькому напрямку підрозділи противника активних бойових дій не проводили, обстрілювали наші підрозділи із ствольної артилерії та мінометів у районах населених пунктів Лимани, Таврійське, Трудолюбівка і Осокорівка. На Бесарабському напрямку, внаслідок ракетного удару, із російських літаків стратегічної авіації в Білгородністровському районі Одеської області. Уражено об'єкти цивільної інфраструктури, зруйновані приватні будівлі. В акваторії Чорного моря, в районі острова Зміїний, відзначено введення підйомно-рятувальних робіт на місці знищення російського десантного катера. За попередню добу підрозділи протиповітряної оборони сухопутних військ та повітряних сил вразили 5 повітряних цілей: літак Су-25, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Та крилату ракету. Ударна авіація повітряних сил на визначених напрямках продовжувала завдавати противнику вогневі удари з повітря та підтримувати бойові дії підрозділів наших військ. На Донецькому та Луганському напрямках за минулу добу відбито 11 атак ворога, знищено 5 танків, один зенітно-ракетний комплекс ТОР, 6 артилерійських систем, 12 одиниць бойової броньованої техніки та один автомобіль противника. Загальні втрати ворога наразі уточнюються та незабаром будуть опубліковані в окремому зведенні. Разом переможемо! Слава Україні!